Для регулювання та об'єднання сил з порятунку природи створені міжнародні організації по вирішенню екологічних проблем. Вони поділяються на міжурядові та неурядові. Міжурядові – це об'єднання держав з метою співробітництва заради вирішення проблем, а неурядові – це громадські об'єднання. Міжурядові організації – це в першу чергу ЮНЕСКО – Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Ціль об'єднання – це сприяння миру і міжнародній безпеці, співпраці між державами в сфері освіти, науки і культури. Відповідно до свого основного мандату, прописаного у статутних документах, організація працює над створенням умов для діалогу між цивілізаціями, культурами і народами, який будується на повазі до загальних цінностей. ЮНЕСКО виходить з того, що саме шляхом діалогу між країнами і цивілізаціями світ може прийти до глобального розуміння необхідності зміцнювати мир, викорінювати злидні та забезпечити сталий розвиток усіх регіонів світу. Механізмами забезпечення такого діалогу і мають слугувати освіта і наука, культура та культурне співробітництво, комунікація та інформація. ЮНЕСКО реалізує ряд наукових природоохоронних програм, наприклад, «Людина і біосфера» – програма вивчення Світового океану. ЮНЕП. ЮНЕП – це також програма ООН по навколишньому середовищу. ЮНЕП займається контролем всіх видів діяльності в галузі захисту навколишнього середовища, а також розробляє програми подальших спільних дій у цій галузі. Під егідою ЮНЕП також перебувають секретаріати декількох природоохоронних конвенцій, зокрема, секретаріат та фонд Монреальського протоколу, секретаріати Конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення, Конвенції про охорону біологічного різноманіття, Конвенції про збереження мігруючих видів диких тварин, Базельської конвенції про контроль за транскордонним перевезенням небезпечних відходів та їх видалення, та Стокгольмської конвенції про стійкі органічні забруднювачі. Співробітництво з ЮНЕП відбувається також в рамках ініціативи з довкілля та безпеки. Головною метою ініціативи є допомога країнам у визначенні та розв'язанні проблем стабільності та безпеки, які виникають у зв'язку з питанням навколишнього середовища, а також поліпшення загального взаєморозуміння шляхом зміцнення діалогу і співробітництва з екологічних питань. FAO – Продовольча і сільськогосподарська організація, створена ще в 1945 році. Її основні завдання – це поліпшення харчування і підняття життєвого рівня народів засобами підвищення продуктивності сільського господарства. Як зазначають члени FAO, перед нами стоять три основні цілі – викорінення голоду, відсутності продовольчої безпеки і недоїдання, ліквідація бідності і стимулювання економічного і соціального розвитку для всіх, а також стійке управління і користування природними ресурсами, включаючи землю, воду, повітря, клімат і генетичні ресурси на благо теперішніх та майбутніх поколінь. ВМО – Всесвітня метеорологічна організація. Спеціалізована структура ООН. ВМО займається вирішенням питань забруднення навколишнього середовища, кліматичних змін, забруднення атмосфери. При керівництві з боку ВМО та в рамках програм ВМО національні метеорологічні та гідрологічні служби вносять істотний внесок у захист життя і майна людей, від стихійних лих, збереження навколишнього середовища і розширення економічного і соціального благополуччя всіх елементів суспільства. В таких областях, як продовольча безпека, водні ресурси і транспорт. У разі небезпечних явищ, пов'язаних з погодою, кліматом і водою, що є причиною близько 90% всіх стихійних лих. Програми ВМО надають життєво важливу інформацію для випуску завчасних попереджень, що дозволяють рятувати життя і зменшувати збиток, що наноситься майну і навколишньому середовищу. Також вносить вклад в скорочення впливів лих антропогенного характеру, таких як лиха, пов'язані з хімічними або ядерними аваріями, а також лісовими пожежами і виверженням вулканів. Дослідження показали, що крім неоціненної користі для благополуччя людини, кожен долар, інвестований в метеорологічне і гідрологічне обслуговування,
приносить економічну вигоду, що в багато разів перевищує інвестицію, нерідко в 10 або більше разів. Про деякі неурядові організації ми вже говорили з вами у темі «Біосфера». Тож, трошки повторимо пройдений матеріал. ВФДП – Всесвітній фонд дикої природи. Ця міжнародна організація є найчисленнішою та найавторитетнішою неурядовою організацією в галузі охорони навколишнього середовища. Її цілями є збереження біологічного різноманіття Землі, припинення деградації природного середовища планети. МСОП – Міжнародний союз по охороні природи, створений за ініціативою ЮНЕСКО. Діяльність МСОП націлена на реалізацію Вашингтонської конвенції про міжнародну торгівлю дикими видами фауни і флори. МСОП видає міжнародні червоні книги, проводить дослідження і популяризацію охорони природи та раціонального природокористування. Основні напрямки роботи МСОП – висвітлення проблем біорізноманіття планети, наукові дослідження та моніторинг, публікація кращого світового досвіду, новини у сфері охорони природи, підвищення кваліфікації фахівців, організація заходів, в тому числі Світовий конгрес парків. Greenpeace – міжнародна неурядова організація, створена канадськими захисниками природи. Основне завдання організації – сприяти екологічному відродженню та привертати увагу людей та влади до збереження природи.